чому ми аналізуємо, як депутат ходив на засідання? Це насправді дуже важливо. На засіданнях місцевих рад, районних, міських, обласних вирішуються важливі для громади земельні питання. Вирішуються питання, які стосуються безпосередньо громади. Це не політичні питання, це питання того, як будуть люди жити от в конкретній територіальній громаді, в конкретному місті, області. Згідно з вимогами закону України про статус депутатів місцевих рад, а саме статті 37, депутата місцевої ради можна відкликати, якщо він пропустив в межах одного повного року каденції понад 50% засідань сесій або постійних депутатських комісій. Ну, тепер поговоримо про кандидатів на відкликання з Полтавської обласної ради. Ну, для вас не секрет, напевно, що є депутати, які жодного разу не ходили на засідання. Ну, наприклад, депутат Чечевий. Він взагалі лауреат, пропустив усі засідання за всі роки. Ми телефонували, спілкувалися з нинішнім головою Петром Васильовичем Вороною. Ну, він так і сказав, ми не бачимо. Що стосується відвідуваності комісії, то 100% пропустив, наприклад, депутат Роботи. Чому для нього не важлива ця комісія? Не знаємо. Деяким депутатам вони говорять, їм не цікаво ходити на засідання. Чому вони тоді не складають повноваження? Дозвонилися ми до Кучерука, наприклад. Цей депутат пропустив 100% засідань комісії з 12 до 14 року включно. Він здивувався, що ми до нього дозвонилися, і сказав, вже ж пізно, в принципі, відкликати, правда? Рада вже завершила свою каденцію. Що ви від мене хочете? Тому ми дуже закликаємо полтавчан до того, аби вони підказували своїм депутатам, які не працюють, які не ходять, банально не відвідують засідання сесії, ради і комісії, для того, щоб вони відкликали цих людей. Не потрібні мертві душі, потрібні люди, які будуть працювати і представляти своїх громадян.